Під час перегляду цього відео може здатися, що у ньому присутня ненормативна лексика. Але це не так. Наху – староіндійське слово, що перекладається як «додому». Гітлер шов до нас з війною, не дійшов та пішов наху. Бомбою Хусейн кидався, не докинув, пішов наху. І Бен Ладен свого часу теж питок отримав наху. Так ні Путін цього разу відповзе і піде наху. Наху, наху, слід за кораблем російським піде наху. Наху, наху, друга армія додому їде наху. Жаліються знову орки, що вони воюють з НАТО. Але це тупі відмовки, українці шлють їх наху. Свою землю захищають файні хлопці та дівчата. Підійму я пташку в небо та знайду координати. І летить на танк граната, що ці всі свинособаки. Підкоригую, підкоригую і відпрацюю. Наху, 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 піде наху. З обличчям це на наху, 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 всі збираємо з пакети, ліземо наху. Гнали ворога з Херсону аж до самого кордону. Їм підготував залужний подаруночок потужний. Наху, наху, наху. Швидко я навчусь літати і з небес палити вату. Наближаю перемогу, чуєш, Кремль, гоу, гоу. Наху, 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 наху. Ah, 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 ah